Давайте наступним населеним пунктом на нашій мапі Діпстейту буде Діброва. Діброва про цей населений пункт ми ще також не згадували, але давайте подивимось, що це за населений пункт і що ж там насправді відбувається. Діброва це от, якщо так просто дивитись, їх там, до речі, декілька є, але от є Діброва. Деокупованій частині, скажімо так, а є Діброва в окупованій частині, там де Кузьмине, і там якраз в Діброві сьомий мотострілковий полк так, зробив для себе базу, скажімо так, і сьомий окремий розвідувальний батальйон також там поруч знаходиться. Це ми до чого? Це ми до того, що там поруч із цим населеним пунктом є Серебрянський ліс. Відомий вже навіть якщо так зайти в Google, прописати Серебрянський ліс, то там є коментарі від наших військових 5 із 5, але не раджу туди лізти росіянам і щось з того, знаєте, напрямку. Чорний гумор в армії, до речі, на війні, тим більше він такий на постійній основі. І відповідно, цьому лісу виставляють 5 із 5 зірок. Можете зайти, якось почитати. Ну так, для підняття настрою і зрозуміти, про що пишуть. Ну і військові в тому числі. Так, от Серебрянський ліс, бої там точаться. Якщо ви бачили, можливо, десь раніше кадри вам потрапляли. Е наскільки там випалена абсолютно земля, там нічого вже від лісу фактично не залишилось, е все розбите. І е ми маємо також вам дещо показати. Це масштабна і комплексна робота бригади буреві в рамках операції з просування у Серебрянському лісі. Розвідка влучила в БМП, а ворожий танк із ребом підірвався на міні, поставлені саперами. Техніку вже потім добували скидами і впівішками. Вона була із БК, що дозволило її захоплюючи палати і позбавити. Цю ділянку радіоелектронного захисту. ось така робота від аеророзвідки, яка працює на цьому напрямку, ну, а Серебрянський ліс, ну що можна сказати. Хорошого там, мало що залишилось, скажімо так. Там колись природа, звичайно, візьме своє, вона, так би мовити, відновить, але просто уявіть собі, скільки ще. Навіть не десятиліття, напевно, століть не можна буде там походити, гриби позбирати, якісь можливо, навіть не знаю, якусь не полуничку, а щось інше, що там у лісі росте. Е, якщо ще до сих пір знаходяться всілякі снаряди і все інше з Другої світової війни, то що говорити про... Цю навалу орків, там справді все обсідіно, і ця територія ну, тривалий час точно буде закритою. Ну і далі на мапі Діпстейту давайте поглянемо на урожайне. Населений пункт тримається. Біля Старомайорського, як бачимо, знаходиться. Тобто з цих два населених пункти, які знаходяться пліч-опліч, пліч, ну, їх там відділяє невеличка річка. Така. і от цих два населених пункти е, будуть і вже що, що там будуть, вже тримають не перший тиждень удар окупантів, е, залишаючись таким форпостом для наших збройних сил, і е, ми маємо можливість е, подивитись е, відео плюс-мінус із е, цієї от е, зони, так би мовити, як е, працює булава. Хоча це взагалі як працює оператор дрона, скажімо, це буде більш правильно сказати, От, можете навіть наглядно це помітити. Так це VR окуляри це власне пульт, і це власне вдалі. Швидкі руки самого оператора. Ну а далі багато відео, які ми з вами бачимо, з ураженнями, от які і зараз демонструються на ваших екранах, от подібним чином оператори і працюють. Так бувають різні системи управління дронами, але от часто густо от саме ось так це все діло виглядає. Ну от урожайне тримається, і маємо. Надії сподівання, що так і триватиме надалі, що ворог не зможе просунутись далі. Але з іншого боку, якщо подивитись, то тут лінія фронту плюс-мінус рівна, немає якихось таких кулаків, тому пройти далі, там більше там через річку окупантам буде непросто. Швидше за все, вони будуть і далі тиснути на урожай, але не здивуюся, якщо спробують зайти десь із флангу через рівно-пільмакарівку. Ну будемо дивитися, спостерігати. Як вони будуть взагалі на цьому напрямку далі розгортатись події? Роботи не далі до вашої уваги. Про це населений пункт ми також ну, ледь не передачі згадуємо по тій простій причині, що тут, у Запорізькій області, ну, змінок таких то немає останнім часом, на щастя, так? але роботи там не поменшало. Окупант обертів не скинув, росіяни і далі тиснуть. Як ми говорили, намагаючись максимально завоювати, поки не дійшла зброя від партнерів, і всі навали ці штурми вони не припиняються, тому що чудово розуміють і військові самі, якщо ну точніше, не військові, а окупанти, які виконують накази, після яких їх точно будуть судити. Намагається максимально цим вікном, яке ще залишається скористатися. До вашої уваги відеоряд, де оператори 3-го окремого полку сил спеціальних операцій під час аеророзвідки виявили ворожий ЗРК Бук М1 і та зробили з нього прекрасний ось такий феєрверк. Тим більше бачимо детонацію, бачимо на відео, що він справді рухався. Тобто, це не є якийсь макет, це 100% бук, це 100% бляшанка. Вона рухалась і вона дуже гарно детонувала. Ось така робота, шикарна. Просто і мінус бук це завжди плюс. Так, красиво, красиво, нічого не скажеш. Ну і ще один із відеорядів. Де вже працюють пілоти групи БПАК 39-ї бригади. Інквізиція вона називається. Перевіряють ворожі сховки на наявність нелегалів. Саме вони так підписали це Відео дослідно вам його озвучую. Виявляють ворожі сховки на наявність нелегалів та дотримання ними міграційного законодавства. Не всі вони міграційного законодавства дотримуються, і як бачимо, відповідно декомунізовуються разом із. Цими сховками і з FPV-шками, які до них завітали в гості. Знову ж, вкотре і знову просто дивуюсь прекрасній роботі операторів FPV-дронів. І в мілих роках можна витворяти ось такі кульбіти. Кринки. Ми Вчора про них не згадували. Давайте сьогодні до них повернемося. Так, там без змін, якщо так просто забігати наперед. Без змін, пам'ятаєте, нещодавно ми показували вам відео із козачих лагерів, які знаходяться поруч, більш зах... ну так західніше трішки від відкранків. Там е... наші військові на водонапірній башті встановили прапор України, дуже висока точка. і видно з усіх боків, тим більше аеророзвідка і в окупантів також працює. Про це не забуваємо. Але е... зайшли в тил, повісили. Прапор України, от власне відео, яке це нам нагадує. І це говорить про те, і нам дає сподівання, що цілком можливо в козачих лагерях буде ще один форпост, а потім буде така лінія з'єднана із кринками, де окупантів буде це ще більше тригерити, і, відповідно, ще більше вони, можливо, будуть робити якихось помилкових дій, тому що часто густо. Просто навалами йдуть, і ніхто ні про що там глобально не задумується. Але відео, яке ми хотіли б вам показати, якраз з лівобережжя Херсонщини, власне, отак виглядає зараз цей населений пункт. Ну, на мапі це кринки, а насправді це вже просто випалена земля. Ще одне село, яке просто стерто з лиця землі, і від нього не залишилось фактично нічого. Як бачимо, тут понівечена авіабомбами, все артилерією, дронами. Щодня тут відбуваються штурми неадекватних росіян. І десь серед цих руїн, до речі, стоїть садиба українського письменника Остапа Вишні. його місце сили прямо напередодні повномасштабного вторгнення. Цю садибу якраз відновили. Та зробили музей. Ну але вже як по цих кадрах ми бачимо, немає ні садиби, ні музею. Нічого страшного, окупант окупанта виженемо, все відновимо. Ну, якісь музейні експонати їх відновити вже буде неможливо і нереально, але загалом садиба, я думаю, Остаповишн буде відновлена. І вже потім в подальшому можна буде туди з'їздити, подивитись і відвідати місця. Хоча знову ж таки там все буде. Заміновано ще тривалий час, і коли воно все розмінується, те ще питання.